У Хмельницькому стартували дворові Олімпійські ігри. Фестиваль або навіть ярмарок видів спорту, як його називають організатори, можуть відвідати усі бажаючі. Взяти ж участь у свого роду змаганнях можуть діти віком до 13 років. Запланований такий захід, починаючи з кінця червня цього тижня і аж по кінець липня місяця. Двічі на тиждень міський центр з працівниками буде виїжджати на мікрорайони міста, де розташовані нові майданчики штучним покриттям або синтетичним покриттям, і проводити для дітей, ознайомлювати дітей з видами спорту. До нас долучаються, як ви бачите, і велоспорт сьогодні долучився, покажуть, як можна на велосипеді їздити. І демонструємо в одній з видів легкої атлетики метання спису, штовхання ядра, стрибки в довжину, досить популярний стає на сьогоднішній день гра «Вортекс», а також футбол в вигляді попадання в певну зону воріт. Захоплені дітлахи бігали від локації до локації, щоб отримати якнайкращі результати. А задля заохочення учасників змагань нагороджували грамотами та солодкими подарунками. Разом з відомими видами спорту на заході були представлені такі ігри, як дартс та «Вортекс», що стрімко набирає популярність. Мені подобається в тому, що там можна хорошо грати і можна різні захвати робити. І можна на різних змаганнях можна їздити, в різних країнах побувати. Найбільшу увагу привернув велотренажер. Тут бажаючі мали змогу спробувати себе у велоспорті та дізнатись, як мчати з шаленою швидкістю, залишаючись на місці. Займаюся вже достатньо давно, 7-6 років десь так. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що тут можеш виплеснути всю свою енергію і, звісно, треба задумуватись над тим, що ти робиш і як ти це робиш, тому що можуть бути трагічні наслідки. Працівники міського центру по роботі з підлітками віддані своїй справі і з надзвичайним ентузіазмом ділились досвідом із молодими спортсменами. Наша локація – метання спису. Мета – чим далі влучніше кинути спис. І, як ви бачите, діткам це дуже подобається, вони проявляють свою спритність. Нагадаємо, спортивні змагання у вигляді дворових Олімпійських ігор проходитимуть у різних школах міста двічі на тиждень до кінця липня. Це чудова нагода направити у правильне русло енергію своєї дитини або просто поспостерігати за цікавими та подекуди незвичними видами спорту.